вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нові обмеження. Закрито для прогулянок всі парки та зелені зони, а на вулицю обов'язково виходити в масках. Уряд запровадив додаткові заходи на період карантину. Єдине в Україні. На Дніпропетровщині встановили наметове містечко для обсервації ймовірних хворих на коронавірус. Досвідом готові поділитися з іншими регіонами. В умовах карантину особливо важко безхатькам. У Дніпрі людям у скруті волонтери роздають теплу їжу та чай. Квітка Цісик – американська співачка з українським корінням. Дніпро долучився до всесвітнього флешмобу, присвяченому її дню народження. Про це та інше більш детально. На вихідних нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині не виявили. Загалом перевірили 107 мешканців області. Ще 16 зараз очікують на результати тестів. Жоден з пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція не підключений до апарату штучної вентиляції легень. Всі хворі поступово йдуть на поправку. Четверо людей вже одужали. У Дніпропетровській області вже одужали 4 людини офіційно. Це жінка з Кривого Рогу, 61 рік, та чоловік з Дніпра, більше 70 років. Ці люди зараз знаходяться вдома вже, разом зі своїми сім'ями. Вони в позитивному стані. Нові обмеження. Від 6 квітня в Україні посилили карантинний режим. Керуючись світовою практикою, Кабмін запровадив додаткові заходи на період карантину. Тож відсьогодні на вулицю не можна виходити без документів, а у громадських місцях перебувати без масок. Нові обмеження також стосуються парків, скверів, дитячих і спортивних майданчиків та прибережних зон. Тепер сюди ні ногою. Виняток лише для власників домашніх улюбленців. Заборонили урядовці перебування в громадських місцях компаніями. Тепер прогулюватися можна лише по двоє. А ще не можна з'являтися на вулицях без супроводу дорослих дітям до 14 років. Дотримання правил контролюватимуть поліція та Нацгвардія. За порушення – штраф від 17 тисяч гривень або позбавлення волі сроком до 3 років. В украинском законодательстве нет однозначного определения понятия «общественное место». Однозначно скажу, что квартиры, дом и приусадебный участок, гараж, а также личный автомобиль не являются общественными местами. Єдине в Україні. На Дніпропетровщині поблизу села Могильова Царичанського району облаштували наметове містечко для обсервації людей, які повертаються в область і можуть бути потенційно хворими на COVID-19. Корисний досвід регіон готовий тиражувати на всю Україну. Ізольоване містечко бачила і наша знімальна група. 65 наметів на 130 людей. У Дніпропетровській області на межі з Полтавщиною розгорнули наметове містечко. Воно готове приймати людей, які повертаються в регіон за кордону чи інших епідемічно небезпечних областей країни. Та ймовірно можуть бути інфіковані коронавірусом. Це не госпіталь, це місце обсервації. Це значно поки що простіша конструкція. Але в той же час ми мусимо бути готовими у разі негативних сценаріїв для того, щоб велику масу людей розміщати на таких подібних територіях. У кожному наметі по 2 ліжка та обігрівач. Облаштували й господарчу частину, зону з душовими та роздягальнями. Також на території мається автомобіль «Арс», який буде забезпечити санітарну обробку території і місць проживання. Автомобіль ДДА, який буде проводити дезінфекцію особистих речей, це буде проводитися під високою температурою, паром як особисті речі, так і обробляти матраси, одіяло, там, простиня. 2 тижні – саме стільки часу люди перебуватимуть на обсервації. У разі необхідності їм нададуть кваліфіковану меддопомогу. У містечку чергуватимуть медики Царичанської центральної лікарні. Для них розгорнули 2 намети. Оскільки тут, ми говоримо условно, знаходяться здорові люди, тому тут немає традиційного, скажімо так, усиленого медицинского обеспечения, но есть медицинское наблюдение. Медицинское наблюдение, которое осуществляется путем, ну скажем, измерения температуры.
температуры, измерение сатурации, если возникают какие-то и своевременный мониторинг общего состояния, потому что если состояние где-то будет ухудшаться, то моментально вызывается экстренная помощь, и человек госпитализируется непосредственно на госпитальную базу. Спочатку, коли вони поступають сюди, вони будуть проводити тестування, будуть вимірюватись температура, клінічний огляд буде проводитися. І в разі необхідності, кожен день це обов'язково, слідкується за станом здоров'я пацієнтів. І в разі необхідності тоді вже буде відслідковуватись, який стан, і в залежності від цього будуть проводитись медичні заходи. Мешканці Могильова спочатку скептично сприйняли розташування поблизу їхнього села наметового містечка для обсервації. Потім заспокоїлися і навіть дали йому назву. Вони в нас стали навіть спокійніші, сумирніші. Ну, вибачте, назвали нашу базу Проліском. У нас раніше був табір Пролісок, який працював гарно. Хороша назва. І вони тепер сказали, хай це буде Пролісок. Так що ми бажаємо удачі. Хай це буде як учення хороше розвернуте. Да. Таке містечко – перша ластівка в Україні. Дніпропетровщина готова ділитися досвідом з іншими регіонами. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Рятувальники Дніпропетровщини продезінфікували медзаклади, де лікують хворих на коронавірусну інфекцію та територію навколо них. У Дніпрі ДСНСники обробили міську лікарню номер 21 та прилеглі вулиці – Канатну, Богданова, Виноградова і Патона. А в Кривому Розі провели дезінфекцію Криворізької інфекційної лікарні номер 1 та трьох навколишніх вулиць. Розплата не забарилася. Поліціянти Новомосковська склали протокол на 33-річну місцеву жительку, яка порушила режим карантину. Жінка повернулася з Польщі і, перетинаючи кордон, підписала згоду на самоізоляцію. Однак вже наступного дня правоохоронці не виявили її за місцем проживання, але знайшли на вулиці, де жінка перебувала ще й без засобів індивідуального захисту. Тепер вона має сплатити штраф до 34 тисяч гривень. Магазини не закрили. Правил карантину не дотримувалися. Протягом минулого тижня фахівці Держпродспоживслужби перевірили понад 1600 підприємств області. Завітали до закладів торгівлі, аптек, лікувально-профілактичних установ, кафе, водоканалів та компаній-перевізників. На порушення карантинних обмежень спіймали 226 суб'єктів господарювання у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Павлоградському, Софіївському районах та Солоному. Порушувались суб'єктами господарювання карантинні протиепідемічні заходи, а це саме такі порушення, як використання засобів індивідуального захисту, саме масок. Також суб'єкти господарювання не мають у своєму арсеналі достатньої кількості дезінфікуючих засобів для проведення поточної дезінфекції приміщень торгівельних. Не дотримуються правила їх приготування, порушується умови саме дотримання особистої гігієни працівниками, ну і та інші, якби такого ж плану теж порушення. На пожежі постраждала 7-річна дівчинка. Одноповерховий приватний будинок загорівся в селі Миролюбівка Новомосковського району. В нього 4 власники. Загоряння сталося в одній з осель. Що стало його причиною, зараз з'ясовують. Дівчинка 2013 року народження, онука власниці цього приміщення. Дитина отримала опіки великої частини тіла 2-3 ступеня і була госпіталізована лікарями до Новомосковської центральної районної лікарні. Вибухівка під машиною. У Дніпрі знешкодили саморобний вибуховий пристрій, який був прикріплений до днища автомобіля. Його виявив механік в одній з місцевих автомайстерень під час ремонту машини. Поліція опитала власника автівки. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Ботоферма в бізнес-центрі Дніпра. СБУ викрила зловмисників, які поширювали фейки про COVID-19 та закликали до повалення конституційного ладу. Керували кіберзлочинцями з Російської Федерації. Їхній офіс розташувався в одному з дніпровських бізнес-центрів. Обладнання і програмне забезпечення придбали через заборонені в Україні російські небанківські платіжні системи. Кіберзлочинці створювали та керували обліковими записами в соцмережах, які нібито належали українцям. Насправді ж вони використовували фейкові персональні дані. Потужність ферми – понад 5 тисяч ботів.
У Дніпрі спіймали на хабарі керівника філії державного підприємства дорожнього господарства. За версією слідства, він вимагав у підприємця гроші за надання йому в оренду офісу на території асфальтового заводу. Загалом посадовець зажадав 100 тисяч гривень. Його затримали під час передачі коштів. Чоловікові загрожує від 5 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Докопався. У Дніпровському районі за незаконне видобування піску правоохоронці затримали 40-річного місцевого жителя. В селищі Обухівка чоловік екскаватором копав пісок, який хотів потім продати. За порушення правил охорони та використання надр поліція відкрила кримінальне провадження. У захисних масках, окулярах та рукавичках. Так прийшла позачергова сесія міської ради Кам'янського. Питання на порядку денному були вкрай важливі, тож депутати зібралися попри загальнонаціональний карантин. Про що говорили і які рішення ухвалили – далі в сюжеті. Дірка у 65 мільйонів гривень. Такої суми не дорахується бюджет Кам'янського, якщо підприємства скористаються податковими канікулами і не сплатять за березень податки за землю та нерухомість. Брак коштів означає скорочення видатків на медицину, освіту, ЖКГ і транспорт, каже міський голова Андрій Білоусов. Натомість транспортники щодня виходять на маршрути і доставляють на роботу, в тому числі і працівників промислових гігантів. Тому найперше на позачерговій сесії депутати ухвалили звернення до голови Верховної ради та керівників містоутворюючих підприємств. В цій залі присутні керівники промислових підприємств, я прошу звертатися до них, то також до власників підприємств, незважаючи ні на що, оплатити за березень місяць повні обсязі податки на землю. Запропоновані ініціативи депутатський корпус підтримав одноголосно, адже недоотримання бюджетом такої суми потягне несплату зарплат бюджетникам та пільгових виплат соціально незахищеним верствам населення. Постраждають і працівники комунальних підприємств. Якщо в місцевому бюджеті буде така діра, то для нашого підприємства, ну, це, прежде всього, не виплата, а заробітної плати тим працівникам, водителям і всім остальним, які і так кожен день в цих тяжких умовах перевозять наших жителей і в тому числі і працівників наших градообразуючих підприємств. Для міста це настоящий колапс. У нас в сфері, в бюджетній сфері, порядка, ну, якщо ми говоримо про вчителях, врачах і комунальних підприємствах, працівників, це 10 тисяч чоловік. Це 10 тисяч сімей, які недополучать доходу із-за того, що у нас така появиться дірка. Просьба, підтримайте нас зараз, тому що, ну, от в ваших руках життєдіяльність цього міста. На позачерговій сесії депутати ухвалили і зміни до бюджету. Зокрема, додатково виділили майже 15 мільйонів гривень на медичне забезпечення Кам'янського. Цієї суми, звісно, замало, кажуть у міськраді, але й можливості міського бюджету зараз дуже обмежені. На закупівлю обладнання, на закупівлю тестів, на закупівлю захисних засобів. І на зарплату. Ви знаєте, що зараз і зарплата, в тому числі медикам, підвищена. На цьому ніхто не буде економити. Адже здоров'я – це те, що ніколи ми не купимо. Я всім хочу побажати – не хворійте. Бережіть себе, залишайтесь вдома. На позачерговій сесії депутати також внесли зміни до регламенту. Міркують над можливістю провести наступне засідання дистанційно, аби дотримуватися карантинних обмежень і не наражати один одного на небезпеку. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Їм нікуди піти, а знайти їжу непросто. В умовах карантину особливо важко безхатькам. У Дніпрі людям у скруті волонтери роздають теплу домашню їжу та чай. На час карантину добру справу вирішили не призупиняти, тільки внесли певні корективи. Обіди розфасували, додатково вдягають халати та маски, а людям допомагають дотримуватися безпечної дистанції. Віталій у минулому – майстер спорту з мотокросу, чемпіон України та Союзу. Наразі – безробітній. Зазвичай перебувається тимчасовими підробітками на будівельних майданчиках. Каже, цих грошей на життя не вистачає, тому радить такій допомозі. Підходив на маршрутку, я на маршрутці раніше працював, і на міжгороді, і в основному дальнобой. Проїхав практично всю Європу. Ну, зараз вже не беруть. Было бы, как говорят, объяснили мне, было бы тебе 35-40 лет с удовольствием, а так ты уже не подходишь по возрасту. Сергій теж колись працював водієм, але зараз через стан здоров'я не може пройти медкомісію. Щоб якось зводити кінці з кінцями, інколи шабаює. На ночівлю пускають друзі, а підгодовують волонтери. У мене дуже високе давлення, і я вже комісію ніяк не можу пройти. А щоб сісти за руль, це треба, щоб була
комиссия. А вы понимаете, а я же не могу пройти уже, даже я и хочу, я уже ее не пройду. Ініціатори благодійності – небайдужі мешканці. Одні допомагають фінансові, другі – жертвують свій час. Інші готують та доставляють. На час карантину добру справу вирішили не призупиняти, тільки дещо змінили. Обіди розфасували у контейнери, додатково видягають засоби індивідуального захисту, а людей вишукують у чергу з безпечною дистанцією. У меню зазвичай вегетаріанські блюда – каші, супи та салати. Готується десь на 40 чоловік. Так как сейчас в стране у нас вирус, мы это все укомплектовываем в судочки и делается 40 порций. Ну, что готовить, гречку или рис, или что-то в этом духе, это уже по настроению. Ну, стараемся чередовать. В понедельник, например, гречку, в пятницу рис или наоборот. Плюс салат, булочка, иногда пироги даже добавляем. Наразі такі обіди волонтери роздають у 5 місцях Дніпра. За день вдається нагодувати більш ніж 100 людей. Однак готові харчувати і більше, якщо будуть помічники. Наразі до доброчинної справи долучилися вже 7 десятків волонтерів. Олександра Філь, Євген Коданцов, Open News, телеканал «Відкритий». Весна – час цвітіння дерев та квітів. А ще це період алергічних реакцій. До них схильні від 20 до 40% населення. Алергія часто затмарює радість від весни. Проявлятися вона може по-різному. Приміром, в людини може з'явитися простий нежить або ж подразнення шкірних покривів. При перших симптомах фахівці радять одразу звертатися до лікарів. Проте лікарі-гомеопати дають ще декілька порад, як вберегтися весною від алергічних неприємностей. Треба вживати достатню кількість води, слідкувати за своїм харчуванням. Органічні продукти зараз дуже актуально, і це насправді дуже актуально, тому що м'ясо, яке вирощене надто швидко, генетично модифіковані продукти, надлишок сої в їжі – це все сприяє підсиленню алергії. Чому? Тому що ключовим все-таки елементом формування алергії є наявність білка. Квітка Цісик – американська співачка з українським корінням. 4 квітня Дніпро долучився до всесвітнього флешмобу «Українська пісня крокує світом», присвяченому дню народження Квітки. Більше про пам'ятну акцію знають журналісти «Відкритого». Флешмоб «Українська пісня крокує світом» присвятили видатній американській співачці українського походження Квітці Цісик. Щоб долучитися, треба було записати пісню з її репертуару та викласти на свою сторінку у соцмережі з хештегом «Квітка Цісик конкурс». Серед учасників і Леся Задорожна, солістка Дніпропетровського оперного театру. Каже, вирішила приєднатися, бо захоплюється творчістю співачки. А ще вони з Квіткою землячки. Вона моя землячка, вона родом з Івано-Франківщини, Калиського району, села Піло. А я Івано-Франківської області, Калиського району, села Копанки. Так що ми з нею землячки. Лесі розповідає, Квітка Цісик – душа українського народу. Виконувати її пісні – одне задоволення. Тому жінка довго обирала, що заспівати. Врешті зупинилася на двох піснях. Вони їй найближче до душі. «Ой, казала мені мати» та «Ой, верше, мій верше». Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, мамо, та й водиченьки. Володимир Машнюк дізнався про флешмоб через соцмережі. Чоловік захопився Квіткою Цісик та її творчістю декілька років тому. Каже, попри те, що співачка народилася в еміграції, вона з повагою ставилася до свого коріння і все життя пропагувала українську культуру та історію. У Квітки Цісик дуже багато гарних, красивих пісень, і вона виконує їх просто бездоганно. Тобто, фактично, дуже важко іншим співакам повторити її манеру виконання. В її піснях завжди є душа. Вона співає душею. Голосом Квітки захоплювався американський шоу-бізнес. З нею працювали Майкл Джексон, Уітні Г'юстон та інші світові зірки. Унікальний тембр голосу співачки та елегантна манера виконання полонили мільйони українців. В день її народження до світового флешмобу долучилися мешканці багатьох українських міст. Зокрема, Кировограду, Києва, Луганську, Харкова, Львова та Дніпра. Знову зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» та бережіть себе.